дітлахи. Всім привіт! Як ви гадаєте, а чи природа може над нами глузувати або і взагалі обманювати? От як ти вважаєш? Я вважаю, що це стосовно погоди, більше чергу. Адже коли зараз сонце, а через 3 години дощ, хоча його ніхто не обіцяв, це, мабуть, справжній жарт. Або це над нами глузують синоптики, або це дійсно природа нас обманює, дійсно. А ще буває таке цікаве явище, яке називається міраж. І що це за явище, можеш сказати? Це явище, що пов'язане з різними температурами воздуха біля землі, через яке бачимо різні речі, яких справді немає. Так, дуже часто міражі бувають у пустелях. Наприклад, коли ти йдеш піском, тим самим пустелею, і бачиш десь вдалині там озерце. Насправді його там немає, там взагалі немає води, але таке явище відбувається, і природа над нас так обманює. І навіть ми можемо в себе вдома побачити це явище, коли дійсно на вулиці спека, і коли холодне повітря змішується з гарячим, і ми можемо побачити десь там озерце, якого там дійсно немає. Чи хотіла б ти дізнатися про таке явище більше? Звичайно. Тож давайте прямо зараз і поглянемо, що ж таке міраж. Чи бувають у пустелях водойми? Дуже і дуже рідко. Проте побачити воду серед піщаних дюн можна навіть тоді, коли там насправді немає ані краплі води. В чому ж фокус? Насправді ця природна ілюзія, коли у пустелі людина бачить озерце, якого там немає, носить назву міраж. Гадаєте, це марево вважається тому, що хтось перегрівся на палаючому сонцю? Ні, зі здоров'ям може бути все гаразд. Міраж, або як ще його називають марево, це оптичне явище, і жодних надприродних сил тут немає. Відбувається воно переважно у пустелях при ясній погоді. Утворюється міраж, коли сонячне світло переходить з одного середовища в інше, а саме від гарячого шару повітря до холоднішого. І коли повітря прогрівається, то й виникає таке марево, наче на землі є вода. Міражі можна помітити і у нас. Коли на вулиці стоїть палка спека та на небі немає жодної хмаринки, нам також може побачитись щось схоже на річку на горизонті. Втім, коли ви наближаєтесь до неї ближче, вона віддаляється, а й поготів зовсім зникає. От так природа жартує над нами, влаштовуючи міражі. А якщо візьмемо до уваги, наприклад, вітер, адже він теж нас може обманювати. Здавалося б, так? Вранці виходиш на вулицю і там такий легенький вітерець, а коли вже ввечері приходиш додому, то тебе просто буквально зносить з ніг такий ураган, що просто страх і страшно, і на вулиці не хочеться виходити. Що тобі відомо взагалі, що ще може робити вітер, які такі капості для людини, які такі явища, ти знаєш? Буває, коли дуже вітряна погода, у повітря ж виявляється якийсь мусор, пісок, якщо є пісок взагалі на землі, та пил. Це дуже неприємно. Якщо брати до уваги цей самий пісок, то чи чули ви, маляти, що існує таке явище піщаний вихор? Чула щось таке? Ні, насправді. Це тоді, коли велика кількість піску, або, як ти сказала, пилу чи різного такого бруду, підіймається у повітря, створюючи такий пиловий замет. Я, напевно, уявляю, коли на пляжі ви відпочиваєте, так, і цей вітер, вам пісок увесь запорошує очі, і той пісок і в очах, і в ухах, і в носі, і це дуже, напевно, неприємне явище. Чи взагалі, як ти була на морі, відчувала цей піщаний вихор? Тепер розумію, що так. Тож, це, напевно, ще був такий маленький вітерець. А насправді піщані вихори бувають дуже таки міцні, високі та довготривалі. Ну і докладніше про піщаний вихор зараз і довідаємося. Як ми вже знаємо, чимало природних явищ, таких як бурий вії, смерчі, урагани, вихори, відбуваються завдяки вітру. А от у пустелях та на пляжах, де знаходиться велика кількість піску, нерідко можна спостерігати піщаний вихор. Зазвичай піщаний вихор відбувається за спекотної погоди, коли земна поверхня прогрівається сонячними променями. Холодний вітер, торкаючись розжареної землі, стає теплим, а маленькі піщинки, які потрапляють у вихор, підіймаються доверху. Вихор підіймає з поверхні землі пил, пісок,
камінчики, дрібні предмети і переносить їх іноді на значну відстань – аж за сотні метрів. Піщаний вихор може досягати висоти до 20 метрів, а тривати може від декількох секунд до 2 хвилин. Уявляєте велетенську стіну з піску, що пересувається вітром по землі? Дуже часто це явище заважає туристам або караванам, які пересуваються піщаними дюнами. Недарма англійці називають таке явище пиловим дияволом, адже воно може застати вас зненацька та запорошити очі. І це ще дрібниці. Піщаний вихор може з ніг до голови засипати людину піском. Пилові бурі відбуваються не тільки на нашій планеті. Часто це явище спостерігається на Марсі. Але там вони можуть бути до 50 разів ширшими і до 10 разів вищими в порівнянні з земними. Особливо великі пилові вихори можуть становити загрозу для автоматичних марсіанських станцій і марсоходів. От цікаво, а що можна взагалі робити з піском? Чи є якісь в тебе такі варіанти, що можна витворяти з цим? З піском можна гратися, наприклад, робити пасочки, чи закапувати себе або друга. Краще друга. Так. Можна шукати мушлі, якщо знайдеш. Так, або просто засмагати, якщо ви знаходитесь на пляжі, можна дійсно таки милуватися морем і милуватися піском, коли там дійсно немає вітру, бо коли вітер, це не дуже приємно. Тож, про такий, а взагалі пісок, так? Ми почули про пісок. Чи знаєш ти, звідки береться пісок? Мабуть, зі дна моря вимиває на берег. І це також воно, але якось на дно моря ж пісок потрапляє? Не знаю, як він там з'являється. От і тобі, і вам, малята, зараз я і пропоную подивитися, звідки ж береться пісок. Ще середньовічні шахтарі помітили, що чим далі вони заглиблюються в землю у штольні, тим повітря ставало теплішим. Хто знає, що вони думали про це тепло. Але фізик лорд Кельвін, що відомий винаходом температурної шкали, розробив таку